Лікар-офтальмолог Хмельницької обласної дитячої лікарні Олександр Тарамбула оглядає чергового пацієнта. Як говорить медик, кількість діток, які мають проблеми із очима, зростає з кожним роком. Серед основних причин – погіршення зору після вроджених вад, неконтрольоване користування гаджетами. Для кожного віку цей час різний, однак ніхто цих правил не дотримується. Чим менше дитина, там 5-7 років – це 20-30 хвилин, 7-10 – це вже до 40 хвилин, 10-15 – можна до 1,5 години на день. Але потрібно, звичайно, робити перерви між цими заняттями. Багатьом захворюванням можна запобігти завдяки своєчасній діагностиці, додають медики. Її необхідно проходити щороку. Для раннього виявлення проблем із зором у закладі є достатньо сучасного обладнання. Робити це працювати з таким обладнанням, як фароптер. За його допомогою це полегшує допомогу лікаря і нам краще підбирати корекцію пацієнту легше. А ще є ось такий налобний бінокуляр і лінза, завдяки якому офтальмологи мають змогу обстежити передчасно народжених діток. До слова, таке устаткування має далеко не кожна лікарня. Ще одним надбанням медичного закладу є авторефрактометр. Це апарат, який нам допомагає визначити заломлюючу силу оптичних середовищ ока. І він нам допомагає в підборі окулярів. А також це щілинна лампа, по-іншому, як це збільшувальний прилад, за допомогою якого ми бачимо всі оптичні структури ока. І це ще далеко не повний перелік наявного обладнання. Забезпечений медичний заклад і необхідним устаткуванням для лікування та корекції зору. Діти, які мають косоокість, короткозорість, проходять тут курс відповідної фотостимуляції. Діти із зниженим зором не тільки користуються окулярами, тут ще й проводяться різні види фотостимуляції. Це і лазеростимуляція, це АСО, ВАСЕЛКА, великий безрефлексний офтальмоскоп. Звичайно, і комп'ютерні програми. Щороку до офтальмологів закладу звертаються близько 1000 маленьких пацієнтів. У більшості з них після тривалого лікування повністю відновлюється зір. Якщо у мами є терпіння і у дитини, то результат буде відмінний, скажімо так. Не хороший, а прямо відмінний. Ми практично виліковуємо дітей. Ми даємо їм 100% зір. До слова, це єдине відділення в області, де лікують зір ще й хірургічним методом. Тож лікарі радять не зволікати, а проходити огляди щороку. Адже вчасно виявлена хвороба – запорука збереженого зору у вашої дитини. Наталя Глевич, Олександр Сарчев, ТВ7+.